Нісар Ахмат – херсонець, який в окупованому місті організував, як він сам називає, домашнє виробництво з пошиття синьо-жовтих стрічок. Все почалося з того, коли чоловік на кущі побачив тканину синього та жовтого кольору. В цей момент у мене відбувся нереальний емоційний сплеск. І в моїй голові прозвучало питання, а що якщо це масштабувати? І ще більше людей зможуть відчути те, що відчув в цей момент я. Чоловік говорить, матеріал шукав самостійно, згодом почали допомагати друзі та знайомі. Стрічки розвішували усюди – на дерева, паркани, ліхтарі та будинки. Коли перша партія була готова, я почав процес розпосюдження стрічок по місту. Бо розумів, що лише власним прикладом я зможу надихнути інших. Згодом до мене почали підходити небайдужі люди та питати, як можна допомогти. Хочу зазначити, що всі ті, хто допомагав розвішувати цю символіку, дуже сміливі люди, тому що кожен з нас знав і розумів, що це дуже небезпечно для життя. Проте ніхто не відмовився. Щодня виготовлялося трохи більше 200 стрічок. Процес був майже цілодобовий. Спочатку пошиття, а потім розповсюдження по місту, розказує херсонець. Я зрозумів, що ми створили не просто стрічки синьо-жовтого кольору, і вони не просто так розвішені по місту. Ми створили справжній символ. Символ свободи, волі та незламності духу херсонців. За словами Нісара Ахмада, ці стрічки мотивують, надихають і об'єднують херсонців. Вони показують, що люди не мовчать, що вони протестують і борються за український Херсон.